За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. В одній із них загинула людина. У селі Помірці Бучацького району горів житловий будинок. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів, знищив перекриття будинку. У приміщенні виявили тіло місцевого жителя 1971 року народження. У селі Шляхтинці Тернопільського району на території стадіону горіло дерево. У селі Куненець Зберезького району зайнялася житлова будівля на площі 63 квадратних метри. В Тернополі на вулиці Братів Бойчуків на горищі п'ятиповерхового будинку горіли кабелі операторно-кабельних мереж. І на вулиці Гоголя у Тернополі вогонь спалахнув в одноповерховій будівлі недіючої котельні. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Бульвар Куліша, 11, вулиця Симоненка, 10. Та з 9 до 14 години світла не буде за адресою, вулиця Тбіліська. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За вихідні у Тернополі народилася 41 дитина. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 23 немовлят, 10 хлопчиків і 13 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 18 дітей, 10 хлопчиків і 8 дівчаток. Про це розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому годину у мене все, а ми зустрінемось з вами за півгодини. Не пропустіть!